Ячківська, титулована красуня, одна з найуспішніших дівчат нашої країни, тому що ти дуже гідно, на мій погляд, представила на конкурсі «Міс світу» на Балі. Тобто твій основний титул – це «Міс Україна світу 2013». А крім того, наскільки мені відомо, ти увійшла у фінал, до фіналу конкурсу «Міс світу» минулого року. 2013 рік для тебе такий доволі, я б сказала, ключовий. Насичений досить. Всім привіт, до речі. Ну, в пів року мого життя помістилось буквально все, що могло і не могло туди вміститися. Ну, так склалося, що я виховувалась в досить релігійній сім'ї. Я за це Богу вдячна і продовжую, скажімо так, залишатися тим, ким я є і була. І ну, моя мати не зовсім там схвалювала такі речі, як модельний бізнес. І я, скажімо так, трішки фотографувалася в певного фотографа, але вона так завжди була проти. І для мене це також якось було, ну, якщо трошки батьки чуже, проти, так. Я думаю, я така була чемна дівчина і не хотіла, скажімо так, розчаровувати їх. Я навчалася в інституті мистецтв, власне, у мене спеціальність вузька художник-іконописець, і, скажімо так, такі якісь грані дуже цікаві в моєму житті виникли, дуже різні, але причому все одно з творчістю пов'язане. Я скажу так, що і модельний бізнес я вважаю мистецтвом, фотографію вважаю справді високим мистецтвом, тому так. Бог мене обдарував якимись певними талантами, і, напевно, мій обов'язок зараз просто не загубити це, розвивати, але все ж таки більше працювати в певному якомусь одному напрямку, бо в всіх речах не можна бути добрим. Що бувають непояснювані моменти в житті, коли стається, як стається, і у мене просто, напевно, така життєва позиція, що я багато не мрію і не планую. Я живу, скажімо, от сьогодні, і намагаюся просто повністю віддаватися певним справам, речам. І, чесно кажучи, мене просто з вулиці запросили на конкурс. На один конкурс, потім так побачили мене і направили на інший кастинг на конкурс. Я не знаю, напевно, така моя доля в ці хвилини, в ті моменти була. Коли зі мною людина спілкується, навіть якщо вона з такими дурними пропозиціями приходить до мене, вона йде зовсім іншими думками. Тому що я не намагаюся переконати там нікого, але, напевно, соромно цим людям висловлювати такі речі, коли я говорю про якусь мораль, про чесноти, і людина так трохи розчаровано йде, бо розуміє, що мені таке пропонувати не можна. І насправді організатори конкурсу ніколи мені дурних речей не говорили. Угу. І таких, ну, за поїздки це просто закрита тема. За якісь там інші там зв'язки, ну, тобто це все закрита тема для мене була. Напевно, по-різному дівчата взагалі на мене реагували. Хтось вважав, що я надто така правильна, прям святою себе ставлю, а такою не є. Ну, це також людські думки, це їхні думки, і я, тобто я поважаю кожну думку. Перше, було багато коментарів у інтернеті і, ну, різноманітних, не зовсім хороших, про те, яка я і так далі. Хоч більшість людей я насправді не знала, і дуже цікаво було, з яких позицій вони брали цю інформацію, і як можна говорити про людину, яку не знаєш, взагалі якісь речі і висновки. Тебе це ображало? Мене ні. Я просто мала над чим працювати і вдосконалюватися. Я, якщо навіть читала такі речі, я просто їх так прочитала, сприйняла, проаналізувала, пошукала в собі можливі там якісь паралелі і намагалася просто якось викорінювати навіть те, що, можливо, там в якихось там дуже маленьких частинках у мені було присутнє. Ну, отак якось.
адекватні, нормальні дівчата. Можливо, там, звичайно, складалися такі не зовсім по відчуттях там, відносини, бо все ж таки відчувалася конкуренція. Ну, ви все ж таки були конкурентками. Так. Ну, і коли, наприклад, там фотографа когось тим більше фотографували, то видно було реакції певних дівчат на це все. А чому, наприклад, фотографа когось фотографували? Ну, скажімо так, навіть хто входив в десятку топ-модель чи Beach Fashion, ми мали окремо там потім фотошут. І, власне, там фотографи мали також своїх любимих моделей, які, на їхній погляд, гарно дуже виходили, і вони там просто так всі, ти дуже красива, так це. Ну, особливе ставлення проявляли. Ну, так, але вони, ну, звичайно, не хотіли так показувати явно це, але все одно якісь фотографії більше робили, надсилали ці фото, якось їм це цікаво було також. Більше уваги приділяли. Ну, напевно. Я просто вірю в внутрішню красу, яка все одно виявляється якимось чином. Вірю, що все ж таки колись нас світ дійде до того, що в ніжності насправді краса, не в косметиках, не в тони косметик. І, ну, звичайно, там привабливою є кожна дівчина чи жінка. І я вважаю, що я просто нічого не хотіла там переконувати, була собі такою, як я і була. Ну, але хтось собі підказував такою з професіоналу, що, скажімо, нічого мені не говорив. Твоя там фішка, я не знаю, там те, от скажімо. Ні, я собі просто там була, просто була ким я є. І намагалась бути природною. Ну так. Знайомилася, принаймні почула про Український католицький університет, власне, з подій на Майдані. Uh-huh. Бо ці студенти Українського католицького університету, вони найперше от заявили свій протест проти влади, вийшли на ті майдани, вони активно в Київ поїхали, тобто і в Львові надзвичайно сильний майдан, і ці всі волонтерські рухи. Це насправді було, ну, я просто пишалася з цими людьми. Я не думала там про якусь співпрацю, але в майбутньому так склалося, що в нас досить багато було таке широке коло знайомих і друзів, і коли прийшли вже з пропозицією, можливо, ви також би підтримали нас на наших благодійних бенкетах, щоб ми могли підтримати розвиток університету. Я так, в принципі, я не одразу погодилась, тому що я хотіла побачити, який це університет. Я завжди хочу підтримувати тільки добрі речі. І я побачила, наскільки студент може все ж таки розібратися в своєму житті, поставити собі певні цілі, пріоритети, вийти з університету насправді освіченим і з європейським рівнем освіти. І те, що там, наприклад, також лекції проводять просто онлайн, скажімо так, те, що запрошують професіоналів міжнародного рівня, ну це дуже, ну, похвально. І коли я це побачила, я зрозуміла, тут немає навіть про що думати. Такі речі потрібно підтримувати, і треба чим більше студентів залучати в такі заклади з таким рівнем освіти. Це наше майбутнє. І я завжди буду повторювати, напевне, найкращий вклад – це в освіту, в молодь, бо воно потім сторицею все віддається. Потім найкраща інвестиція – це так. І коли я побачила те, як знущаються з людьми на Майдані, виганяють їх, б'ють, то я зрозуміла, що я не буду просто сидіти і спостерігати. Я також громадянка своєї України, і якщо ми спільно боремося за майбутнє, то я також поїду. Не знаю, наскільки я там буду корисна чи не корисна, але я на той час вважала найперше, просто присутність людська потрібна. Згодом, коли я приїхала, я зрозуміла, що я стояти не зможу просто, я хочу чимось займатися, якось більше допомагати. І коли дівчат побачила на кухні, відповідно, їх замінила. Бо тобто ти працювала на кухні? Спершу я просто допомагала біля профспілок оці всі, скажімо так, там бутерброди готувати, чай там людям роздавати, але при цьому я намагалася завжди спілкуватися з людьми, усміхатися, якось їх піднімати дух, бо розуміла, що мені холодно, так, але я
ну я там хоча б не стою, я трошки в теплі, хоч в мінімальному якось так, хоч на ногах постійно чи як, але це було трошки якось легше. Ну, я певний період це робила, потім співпрацювала з Вільним університетом Майдану, також на Новий рік я вела там програму із Женєю Стрижевською. І також виконувала свої пісні, ми якось гріли так людей якимись веселими жартами. І дуже пам'ятаю той момент, коли ми виконували гімн України, о 12-й годині за руки трималися, зовсім незнайомі люди, але так по-родинному, це було найкращий був мій Новий рік, напевне. А згодом познайомилася з багатьма такими людьми, які хотіли міняти щось і допомогли створити сайт Майдан.com, де я була адміністратором. Ми направляли, скажімо так, продукції по певних точках Майдану, і кухнях. Ти маєш на увазі продукти? Ну, там і медичні були, ну, до медчастин певних, до, скажімо так, наших таких майданівських аптек, інформаційних центрів, бо також людям було певно, ну, якось потрібно було це все організовувати. Тобто ми так працювали з цим сайтом. А згодом, коли вже я, напевне, на тиждень поїхала, можливо, навіть менше, на кілька днів поїхала додому, до Івано-Франківська, і якраз приїхала в той самий день, коли 18 числа, от буквально цей весь розгін був, багато жертв. Я вранці приїхала, і мені так сказали, пам'ятаю, моя знайома, вона допомагала, от, власне, перевозити людей, ми з ними відвідували також потерпілих, і також... Я пам'ятаю, був період, коли я просто готувала для певних хлопців. Закупляла вдома продукти, півночі готувала, потім це відвозила. Тут були такі з опіками молоді хлопці, я до них приїжджала. І оця людина, власне, з якою я таку роботу виконувала, вона також допомагала і перенаправляла там, ну, чи потерпілих там по лікарні. Тобто вона за це дбала. І власне, в той момент вона мене просто запитала, не мене, а просто на загал, хто хоче допомагати шити лікарям потерпілих. Я розуміла, що я завжди хотіла бути медиком, і для мене це не є проблема. І, ну, для мене навіть дивно, але коли я бачила кров, мені не хотілося падати у обморок чи якісь такі речі. Хотілося діяти. Я просто знала, що тут не треба зараз ніжності показувати, потрібно робити. Люди можуть, ну, в таких випадках і померти, а мені зараз думати, яка я ніжна чи не ніжна, це зовсім по-дурному було. Я сказала, так, я хочу. І я побігла, пам'ятаю, на Грушевського, якраз там дуже багато було хлопців, які просто заливались кров'ю. Чесно, один момент я дуже пам'ятаю, коли я заходила, сидів просто хлопець, якого, ну, фонтаном була з носа кров, я не знаю, і також, ну, з рота, це якийсь такий був, я не знаю, його дуже сильно побили, і в нього просто, його заливало тут тією кров'ю. Тебе паніки не було? У мене не було, просто ця картина, вона от, я так закриваю очі, і я бачу, ну, цього хлопця, як він сидить, оце все я дуже чітко бачу. Потім оці рани, коли зашивали, чесно, в мене враження, я би сама зараз робила це все. Просто мені ж ніхто не дозволив, бо я не лікар, фактично. А що ти робила? Я перше, коли, наприклад, там потерпілий до нас привозили, я могла там перекисом обробити рану, ну, тобто одяг там цей окривавлений знімати. Тобто я допомагала намагалась просто, так. А були моменти, коли сама перев'язувала, коли не було дуже таких глибоких ран, які не потребували от шиття, то я вже так обробляла рану. І також трошки треба було пригадати, як ми колись на медицині оці всі пов'язки робили. Угу. То, власне, ти готувала пов'язки? Ну, я робила їх. Робила. І інші такі моменти, навіть просто допомагала лікарям координувати це все. На телефонах була, там однією рукою щось подаю, коли треба, там якісь... роблю, скажімо так, оці серветки, щоб все було добре, там чи там з потерпілими окремо вже працюють, чи то на телефоні організовую, куди кого мають перевезти. Якась така була комплексна, намагалася все робити, що можна. А кого ти слухала, кому ти підпорядковувалась? Був хтось на супервайзерах, каже? Я нікому не
Підпорядковалась, просто знала, там лікарі працюють. І а там це де, в якому місці це було? Перше на Грушевського, це було там в бібліотеці організовано. Я просто знала, лікар там сказав, що потрібно, я вже не дивлюся, який лікар, якому я підпорядковуюся. Я просто знаю, що потрібно. Там привезли потерпілого, я просто знаю, що його все одно потрібно покласти в певне, ну, на певне місце, обробити якусь рану, запитати, що болить, далі порадити, ну там, направити до лікаря, ну і так далі. А згодом, коли вже 18 числа, ну фактично нас Беркут там і заблокував, і не хотів випускати, ми потерпілих і на носилках носили через півміста, щоб там добратися. Ми, власне, в церкві Василія Великого організували новий, скажімо, нову медчастину, де там все постелили. Дуже люди надзвичайно працювали в той момент. Київляни буквально за кілька годин все позносили, всі ковдри, подушки, тобто їжу. Ми це все розкладали, готували, ставили потерпілих, з ними спілкувалися. Це все отак буквально. А багато молоді волонтерило разом з тобою? Дуже багато. Що це були за хлопці і дівчата? Звідки? Географічно? Більшість при церкві. Ну, ті люди, які там в певних спільнотах ходили при церкві. І крім того, ми на вулицях навіть зустрічали київлян, які просто хотіли допомагати, ми їх з собою. І ми так, і вони нас і підвозили на машинах, і потім вже приїжджали. Пам'ятаю, у мене також я вела ці... Ну так, контакти лікарів, потім контакти волонтерів, телефонувала куди треба. Якщо машини потрібно, то я організовувала машини по перевозці цих потерпілих. Ну не знаю, такий період був. Я навіть в кінці навчилася вже самі ліки. Ми сортували, я вже знала, що від чого. І вже з лікарями нормально спілкувалася, там знеболюючі якісь ті. Ми з ними вже якусь таку розмову мала. І я вже взагалі так задумалась: о Боже, може я не ту професію обрала. Ну, бо при вступі справді думала з медициною. Але я дякую Богу, що я в принципі в цій професії, які є. Я думаю, якось що себе десь кудись користь буде з того. А до якого часу, до якого числа ти була на Майдані і де ти була, коли був якраз розстріл? Як взагалі в тебе ці дні пройшли? Ці дні я повністю була з потерпілою. Медчастина. Повністю я то в одній, то в другій. Потім також бували моменти, коли там перебігала, це все бачила. Там просто дивилася в очі цим хлопцям і думала, що ви робите, ну, тобто беркутівцям. І вони такі холодні були, так ледве пропустили нас там з потерпілими. Ну, ти була в формі відповідні медичні? Ну так, просто так, натягнулася. І от так одні думали все одно, що це для мене простий піар був. Мені байдуже, що, звичайно, думала, просто я не дуже хотіла такі речі. А потім вже, скажімо так, коли журналісти говорили, ой, дай фотографію, там, коли ви були, коли вже там інтерв'ю хотіли робити, вже навіть тепер. Я говорю, ну, ви уявляєте себе, ну, мене, коли я фотографуюся із потерпілим, він там вмирає, а я біля нього, давайте селфі зроблю. Школа розрахована на талановиту молодь, яка не має можливості оплачувати за навчання. І це діти інтернатів, неблагополучних сімей, ті, які там зараз проживали на сході. Але, власне, це, скажімо так, це додаткова школа. Тобто, це перше, учні там будуть від віку, наприклад, вік 15, 17, 18, тобто 10-11 клас. Тобто перед тим, як вони мали би поступати кудись, ми хочемо виловлювати цю талановиту молодь, давати їм таке навчання, освіту. Це буде просто, наприклад, 3 рази в тиждень, якийсь там певний період, коли в них там навчання. Заняття. Так, це буде заняття. І, власне, ми також хочемо зробити такі зв'язкові із університетами, як на Україні, щоб їм легше було поступати, так і за кордоном. Бачите, я там ні на що там, ну, сильно не розраховувала, бо я розуміла, в мене з собою ні портфоліо не було, ні там, не знаю, чогось такого суперготового. Але на диво це все так якось було. Просто один директор одного відділу кликав іншого, той говорив, так, все окей, підходить. Там на фото мене відіслали, я пофотографувалася, фешн-директори там підійшли. Так, підходить, всі так. І я така... Скільки агенцій ти прийшла?
А я тільки в одну, і в принципі одразу мені контракти день вручили. Я буду працювати в фешн-модель і всі якісь речі щодо більш такого модельного. Тобто вже оту творчу сторону ми вже з Хризаною самі будемо якось організовувати. Бо все ж таки варто добре в чомусь одному бути. Я думаю, будемо працювати так в таких напрямках. І вже собі потім творчі речі зможу зробити. І також плануємо фонд відкрити, і якісь певні кошти з заробітку також туди вливати, і цим фондом можна буде допомагати на Україні. Побачили, наскільки все ж таки тонко відрізняється кожне місто за атмосферою, наскільки швидкий Нью-Йорк, там спокійніший, там Торонто, там зовсім інший Чикаго, там Клівленд свій. І тобто це все, ну, надзвичайно дуже цікаво було. І також з українською діаспорою. І я пишаюсь тим, що в школи є от скажімо так, де учні можуть вивчати цю українську мову, там, де четверті покоління все ж таки розмовляють українською мовою. Це насправді так приємно, дивує. І розумію також, що надзвичайно багато є підтримки в Україні отак з сторони української діаспори. Це речі, що тут робляться. Це ми, напевне, на Україні навіть не можемо фінансово трішки так допомогти. Тепле місто. Незважаючи на погоду. Тепле місто, незважаючи на погоду, бо, напевно, мене більше гріє оця сердечна атмосфера. Побачила дуже прекрасних людей, професіоналів в певних справах. І дуже цікаво було просто спілкуватися з цими людьми. Місто не є надто бурхливе, але не надто спокійне. Таке в гармонії досить, красивезне. Я коли виїхала, мене там просто повезли трішки побачити так вечірні, нічне. Я була вражена. Дуже дякую тобі, дякую, що була учасницею нашої програми. І я бажаю тобі натхнення і успіхів надалі. А я дякую вам і дякую, що є для кого працювати, і тим людям, які підтримують і вірять в краще майбутнє кожного і України.